Вітаємо, темі дня. Мене звати Богдан Семенюк, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. 16-річна учениця НВО номер 5 стала головою молодіжної ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації. Прошу показати фрагменти із вчорашнього засідання. Більшість людей навіть так собі розуміють, що громадська організація, що входить в її обов'язки та діяльність, не розуміють. Ви думаєте, зможете повноцінно опанувати юридичну техніку? Багато що буде вирішуватися в форматі голосування. Одноголосно, давайте привітаємо. Про молодіжні амбіції Хмельниччини говоримо із Олександрою Андрощук, головою молодіжної ради, та Владиславом Гребенюком, керівником комунальної установи «Молодіжний центр». Вітаю. Вітання. Добрий вечір. Олександро, в 16 років ви стали головою дорадчого органу при Хмельницькій обласній держадміністрації. Цьому передувала якась громадська діяльність? Так, цьому передувала громадська діяльність. З літа минулого року, з минулого літа, я вступила у громадську організацію МКМ «Молодь за краще майбутнє». І 5 місяців тому стала членом правління цієї організації. Тож я вирішила для себе, що це стане наступною сходинкою у моєму житті, і вирішила, що варто спробувати. Цікаво дізнатися, яка була реакція ваших батьків на цю новину? Коли вона дізналася, що я стала головою, мама була шокована. А до цього, коли я питала мам, як ти думаєш, чи варто, вона, мабуть, не розуміла, що відбувається. Тому що в моєї мами така позиція, що вона завжди агітувала мене за те, щоб я ніколи не втрачала ніякої можливості. І як тільки десь був якийсь конкурс чи що, вона казала мені йди. Тому я запитала мами дозволу, вона погодилась, але не одразу зрозуміла, на що вона погодилась. І вже коли я їй вівторок подзвонила і сказала, мам, у мене все вдалося, то вона просто не повірила своїм вухам. Так, маму, привіт. Доречно передали привіт. Владислава, ви займаєтесь питанням молодіжної роботи вже не перший рік. У вас великий досвід. Чому ви не пропонували свою кандидатуру на цю посаду? Ну, в першу чергу, наразі я є директором міського молодіжного центру і першочергово зацікавлений в тому, щоб місто Хмельницький настільки потужно піднялося в рамках розвитку молодіжної політики, щоб потім по можливості цей досвід передавати вже по області, в районах, містечка, селища. Для цього потрібен великий кусень часу, тому що приділяється величезна кількість роботи, і, на жаль, не завжди вистачатиме часу для того, щоб бути і головувати на громадській раді, при громадській молодіжній раді при Хмельницькій облдержадміністрації. Зрозуміло. Олександр, у мене таке до вас запитання. На установчих зборах одразу декілька членів молодіжної ради запропонували свою кандидатуру на посаду голови. Але вчора щось сталося, і була тільки одна кандидатура. Що ви зробили зі своїми опонентами? Це, власне, не моя вина, що їх не було на цих зборах. Просто так склалися обставини. Я думаю, мені просто пощастило. Владислав, як ви гадаєте, молодіжна рада могла б не підтримати Олександру? 100%, тому що коли задавалися запитання до всіх членів молодіжної ради, чи, по-перше, чи можливо хтось надумав так само свої кандидатури, тому що умови були такі, що незважаючи на те, що на попередньому засіданні одразу три особи з молодіжної ради виявили бажання стати кандидатом на посаду голови молодіжної ради, а при цьому були такі умови, що кожен бажаючий тут присутній на цих зборах також може потім по факту запропонувати свою кандидатуру. Але таких бажаючих не виявилося. Натомість ми бачили величезну кількість людей, які хотіли стати заступниками, був повноцінний конкурс. І я вважаю, що валова частка якраз людей, які подавалися на заступники, їм 100% імпонувала кандидатура Олександри, тому що гарний заступник, він тільки у гарної голови. В нас, до речі, з'явився телефонний дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо.
Доброго вечора. Я конфедерат Микола Миколаївич. Дуже радий, що в нас молоде покоління. Олександро, скажіть мені, будь ласка, я до вас звертаюсь. Дуже хотілося б, щоб ви своєю організацією допомагали дітям, які не мають батьків. Оце мене більше турбує, щоб вони були захищені вами. Які ваші перспективи іменно по цьому, по цій програмі? Чи вони у вас є взагалі? Дякую за запитання. Так, стосовно дітей, я думаю, що телефонуючи мав на увазі, напевно, більш меншу вікову категорію, ніж молодь, але якщо говорити про молодь, яка не має батьків, то у нас наразі в організації планується провести стратегічне планування, на якому будуть визначені основні напрямки. І якщо більшість моїх колег проголосує за те, щоб взяти це як напрямок роботи, саме роботу із дітьми, які не мають батьки, з дітьми-сиротами, то ми обов'язково будемо працювати в цьому напрямку, будемо розробляти купу тренінгів для людей, які працюють з цими людьми, тобто їх навчати. Але, ще раз повторюсь, для цього потрібно, щоб більшість членів молодіжної ради проголосувало за такий напрямок. Зрозуміло. Владислав, я переглядав вашу сторінку у Фейсбук, і в мене склалось таке враження, що багато людей, які входять до молодіжної ради, вони із вашого оточення, із молодіжного центру. Це ви їх так надихнули? Ну, насправді, я би сказав, що далеко не всі вони з молодіжного центру. Були гостями так, але при цьому мені дуже приємно, що зараз молодіжна рада при облдержадміністрації складається дійсно з лідерів молодіжних, тому що, як і молодіжний центр, він об'єднує таких громадських активістів, людей, які працюють в напрямку розвитку молодіжної політики не перший рік, і в нашому місті, і так само в нашій області. Тому не дивно, що ті люди з такої молодіжної тусівки виявили бажання змінювати не тільки місто, а й область своїм прикладом, своїм досвідом. Ну і крім того, дуже приємно, що до молодіжної ради доєдналися колеги, партнери, люди, з якими я так само мав можливість познайомитись вже на самій молодіжній раді, які працюють в області. Да? До прикладу, колега, який став заступником, пан Ілля, він очолює молодіжну раду в Дунаївцях і має можливість показати через призму роботи, через своє бачення призми роботи в області, да, в районних центрах, які першочергові кроки необхідні від нашої молодіжної ради, як ми можемо тут зверху повпливати там на які напрямки, які інструменти застосувати, щоб на місцях в області було простіше працювати з молоддю. Дякую. У мене запитання до вас, пані Олександро. Повертаючись до вашого обрання, зараз ви навчаєтесь в 10 класі, а це значить, що наступної весни ви складатимете іспити. Як ви гадаєте, це не буде мішати вашій роботі головою молодіжної ради? І навпаки, чи не буде робота головою в молодіжної ради мішати підготовці до іспитів? Я вважаю, що ні, оскільки, по-перше, я почала трошки підготовку до ЗНО у цьому році. А по-друге, я вже маю певну відповідальність, тобто я член правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє». І якби я вже стикалась з такою ситуацією, коли є навчання і є робота у даному випадку в громадській організації. Тобто я бачу в собі потенціал в тому, що я все встигну. І крім того, у мене є трошки досвід планування дня. Якщо все добре розпланувати, то я все буду встигати, у мене навіть буде вільний час. Директор НВО номер 5 Андрій Яківчук наголошує, що попри молодий вік, учениця отримує досвід у прийнятті рішень. Давайте подивимось. По-перше, знаю особисто Олександру, викладаю в неї англійську мову, тому знаю її і здібності, і вміння. Я думаю, що це той неоцінений досвід, який в нас добуде під час цієї посади. Незважаючи на те, що знаю, що були деякі закиди на рахунок її навіть неповнолітства, на рахунок, і маючи вже таку досить серйозну, навіть молодіжну посаду. Але вона, по-перше, вона заслуговує цього на всі 100%. І в своїх
неповних 16-17 років, коли вона закінчить школу. Я думаю, що це буде той якраз неоцінений досвід керівний в прийнятті рішень, той, котрий би мав би мати за мету кожен випускник школи. А ви в школі попереджали про свій намір піти у молодіжну раду та, більше того, стати її головою? Власне кажучи, якось не заходила тема стосовно молодіжної ради. Крім того, я була десь на 60% впевнена, що, мабуть, у мене все-таки не вийде зайняти цю посаду, оскільки я, побачивши особливо своїх конкурентів, які претендували на цю посаду, які не прийшли, дещо розгубилася. І в мене була спочатку ціль, коли я йшла на ці збори, щоб просто гарно виступити, щоб показати людям, що щось можу, і щоб після того, коли я була членом цієї ради, вони якби відносились до мене з повагою. Але обставини склалися, скажімо так, більше на мою користь, тому так, зараз ця подія в школі не була розголосу. А як відреагували ваші вчителі та однокласники на цю новину? Мої однокласники так багато нічого не сказали, сказали просто «Ого» і «Вітаємо». А, власне, з Андрієм Анатолійовичем ми зранку спілкувалися, він висловив мені дуже якби багато слів, таких настанов дав корисних, тобто він якби скоріше зрадів. Зрозуміло. Кабмін рекомендував обласним державним адміністраціям ще до 1 березня урегулювати вопрос з утворенням молодіжних рад при обласних державних адміністраціях. Чому у Хмельницькій області вийшла затримка? Про це розповів начальник управління молоді та спорту при Хмельницькій ОДА Володимир Клімов. Давайте подивимось. Постановою Кабінету міністрів було рекомендовано створити дорадчий орган у вигляді молодіжної ради при обласній державній адміністрації до 1 березня. Значить, нами була розроблена ініціативна група, оприлюднена інформація, розіслана по інститутах молодіжних всієї нашої області. Затримка була, якраз молодь не проявила настільки ініціативу, щоб не було подано достатньо кількості кандидатів. І тому ми затрималися, трошки на пару місяців затрималися. Бог одразу, як ви гадаєте, чому молодь не поспішала? Давайте, Олександр, ви перша. Чому молодь не поспішала? Ну, власне, не про всі події в нашому місті взагалі є такий широкий розголос, цьому є трошки проблема. А взагалі, за статистичними даними, зараз в Хмельницькій області активної молоді всього 6%. Це може бути спричинено тим, що частина молоді взагалі немає в нашій області, тобто частина виїжджає там за кордон працювати, скажімо, а частина ставить собі там більше цілі вступу, тобто у багатьох, наприклад, учнів, які зараз закінчують 11 клас, першочерговим є ЗНО, тобто вступ до певного вузу, а ЗНО таки займає досить велику кількість часу, а оскільки більшість навіть не знала, що є можливість цю раду сформувати, то, відповідно, ніхто і не проявив ініціативу. А як ви гадаєте, Владислав? Мені здається, зараз, мабуть, найбільша проблема зі сторони молоді – це те, що молодь боїться брати на себе відповідальність. Є багато причин для того, щоб так вважати. І ще одна причина, мабуть, це те, що не така велика кількість громадських організацій, саме молодіжних організацій, які були би дієві, які знаходилися в нашому місті та нашій області. Тому що, насправді, якщо ми там розглянемо, кожного дня реєструється все більше і більше молодіжних організацій, але ті, які на слуху, їх можна перелічити на пальцях рук, і не завжди є можливість делегувати свого представника для того, щоб він був при молодіжній раді. При цьому є розуміння того, що для того, щоб зробилася ця рада, потрібно певна кількість людей, бажано там від 20, тому, мабуть, і через це і вийшла певна затримка, але зараз ми бачимо професійний той результат, який би і хотілося бачити, тому що прийшла молодь, яка дієва, яка
знаходиться в різнопланових організаціях, в які в напрямку юриспруденції працює, ці напрямку там жінок, дітей, молоді, культури, туризму. І в такому симбіозі, доповнюючи одне одного, мені здається, що саме цього чекала молодіжна рада при ОДА. Ось ви вже почали говорити про проблеми, і представники молодіжної ради при Хмельницькій обласній держадміністрації також поділились своїми думками щодо тих проблем, які сьогодні вони бачать. Давайте подивимося їх в коментарі. Молодь дуже, скажімо так, мало комунікує із органами державної влади. Має бути якась взаємодія молоді, має бути взаємодія між молоддю і благодійними організаціями, між волонтерськими, між громадськими організаціями. Також є проблеми трудової міграції в інші країни. Проблеми працевлаштування, коли молодь не може працювати за спеціальністю після закінчення навчального закладу. Є молодь, у якої є досить велика кількість проблем, які вона не може сама рішити. Потрібно, щоб хтось її направив, став координатором. І в нас створено безліч державних установ, які покликані допомагати молоді, але вони не здатні вирішити це питання, тому що вони працюють за старим зразком. Потрібно реорганізувати ці структури і взагалі потрібен новий погляд на молодіжну політику взагалі нашої держави. Олександро, які проблеми ви бачите та які проблеми ви б хотіли би вирішити першочергово? Я б погодилася з колегами, які вже висловили свою думку з цього питання. Проте я би також виділила про це таку проблему, як громадянська освіта молоді. Складається така ситуація, що багато молодих людей не розуміють взагалі якби основні властивості та функції, скажімо, громадських організацій, а також таких установ, як молодіжна рада, як молодіжна громадська рада. Тобто я вбачаю те, що будуть проводитись якісь тренінги з громадянської освіти, щоб максимально активізувати молодь. І, власне, одною із першочергових завдань на сьогоднішній день я бачу саме максимально збільшити той відсоток активних молодих людей в Хмельницькій області. Однією з проблем, яку вже сьогодні два рази називали в цій студії, це проблема трудової еміграції молоді. Давайте почнемо з вас, пане Владислав. Як ви гадаєте, як можливо рішити цю проблему? В першу чергу, мені здається, що для того, щоб молодь залишалася, для цього мають бути певні причини. І ці причини, це починаючи від того, що якісь економічні фактори, так само це мають бути якісь суспільні фактори. І цьому можуть слугувати, до прикладу, в першу чергу, проведення тренінгів на місцях, в районах, містах, селища для людей, які працюють з молоді, до того, щоб вони могли це більш фахово робити, починаючи ще з навчальних закладів, а закінчуючи тим, коли є працююча молодь. По-друге, це створювати для молоді в містах, селищах, де є інколи проблеми, альтернативне проведення власного дозвілля, так, якісь молодіжні центри, клуби по інтересах, для того, щоб молодь приходила і вона розвивалася в такому форматі, для того, щоб молодь на місцях, вона розуміла, що вона може кудись прийти. Тому що коли молодь бачить, що немає куди йти, вона шукає шляхи в інших містах, в інших країнах. Тому для цього, щоб ми подолали цілком і повністю цю проблему, потребно різнопланово підходити до цього питання. І думаю, що на стратегічному плануванні це дійсно буде питання номер один, над яким ми з колегами будемо працювати. А у вас, Олександр, є якісь ідеї, як можна вирішити проблему трудової еміграції? Нам потрібно зробити так, щоб молодь почала довіряти в нашому випадку органам обласної влади.
Тобто нам потрібно створити таку комунікаційну платформу, де молода людина може зі своїми ідеями та пропозиціями прийти до нас, і ми можемо надати їй ресурс, щоб вона могла це реалізувати. Скажімо, можна було би зробити так, щоб, наприклад, молоді люди якісь формували команди і розробляли проекти у рамках якомусь там, ну, скажімо, не конкурсу, а просто тімворкінгу, і один із цих проєктів, який ми на засіданні оберемо краще, ми можемо реалізувати. Тобто я вбачаю вирішення цієї проблеми на обласному рівні в тому, що ми створюємо максимально довірливі стосунки між молоддю та органами влади. Повернемось до молодіжної ради. Олександр, можете розповісти, скільки всього членів цієї ради і хто ці люди? Звідки вони? Зараз це близько 20 членів у нашій молодіжній раді, і це люди з дуже різних галузей. І я, власне, вже трошечки з ними поспілкувалася. Це неймовірно активні люди, тобто рада створена з вівторка, а у мене вже є пропозиції людини, яка готова взяти на себе займатися брендуванням, тобто розроблення логотипу, в неї вже є якісь ідеї, вона вже почала працювати, і вже є людина, яка сказала, що вона не проти писати пости у соціальних мережах, тобто я думаю, що ми її теж якось задіємо, а зараз буквально ось це був вівторок, а вже середа, і у мене вже є активні люди, які хочуть щось робити. Також ми розпочали вже розроблення статуту нашої організації та одним із найнагальніших питань, як уже сьогодні говорилось, буде стратегічне планування нашої організації. Тобто розроблення якби внутрішньої структури цієї організації. На засіданнях молодіжної ради ви згадували і культурні, і розважальні заходи, які б хотіли проводити. І цієї суботи в молодіжному парку пройде молодіжний пікнік. Про це нам розповіла голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Давайте подивимось. Метою цього пікніка є зробити просто класне неформальне спілкування серед молоді, багато активностей. В принципі, ми будемо залучати деякі громадські організації нашого міста, туристичні клуби. Вся територія молодіжного парку буде поділена на декілька локацій, буде дуже багато різних вправ на тімбілдінг, буде дуже багато різних естафет, конкурсів, прикольних дуже розіграшів. Також ми маємо багато м'ячів, так що буде декілька спортивних локацій. Хто любить більше, полюбляє пасивний відпочинок, можна буде просто взяти плід і лягти на траву, відпочивати, насолоджуватись природою. Також під час пікніку буде розташовано декілька мангалів, де наші волонтери будуть постійно жарити сардельки. Тому я думаю, що буде не тільки весело, а також і смачно дуже. Олександр, ось такі неформальні заходи. Яке вони мають значення для молоді? Вони мають доволі велике значення для молоді, як мінімум, тому що це шлях громадським організаціям заявити про себе. Тобто люди, як уже показала практика, з більшою охотою приходять на заходи, на яких можна відпочити. І ось коли вони приходять відпочити, вони відпочивають, і у цій неформальній обстановці вони дізнаються про якісь громадські організації. Уже там наступного дня, якщо вони там обмінялися контактами, вони можуть стати членами тієї організації чи допомогти запропонувати свою там волонтерську допомогу. Владислав, а ви плануєте проводити такі заходи в вашому молодіжному центрі та в рамках вже молодіжної ради при Хмельницькій ОДА? Ну, в першу чергу, молодіжний центр відкритий для усієї молоді, особливо, коли ця молодь є ініціативна. І дуже приємно, що вже зараз від партнерів, від колег з молодіжної ради при облдержадміністрації поступає низка заявок на проведення тих чи інших проєктів. Це як проєкти по нетворкінгу, тобто, коли люди між собою знайомляться для того, щоб зрозуміти одне одного і сформувати якусь певну щільнішу команду. Крім того, не забуваємо про проекти по неформальній освіті, де молодь нашого міста і області, і будь-яка молодь взагалі може навчатися в форматі рівний рівному на ті напрямки, зараз модне слово там soft skills, які це ті навички, які, на жаль, ну важко навчитись ним в навчальних закладах, в школах, в університетах, але ці навички проходять з практикою, це там тайм-менеджмент, керування проєктів, вміння робити, як вже
попередньо казалося, якісь управлінські рішення. І це все практика, і цієї практики навчає молодіжний центр. Можна зайти на наші соціальні мережі і побачити повний спектр тих послуг, які ми зараз будемо надавати, особливо в літній період часу. Я дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні мова йшла про те, що в Хмельницькому тепер діє молодіжна рада при Хмельницькій обласній держадміністрації. А з нами сьогодні розмовляли Олександра Андрощук, це голова молодіжної ради, та Владислав Гребенюк, керівник комунальної установи «Молодіжний центр». До зустрічі у наступній темі дня. Гарного всім вечора!